В Ужгороді поряд із драмтеатром під час будівельних робіт перевернувся кран. Впав прямо на проїжджу частину, і тільки дивом ніхто не постраждав. Подія сталася у четвер ввечері, а нині робочі ліквідовують наслідки падіння габаритного спецтранспорту. Стріла висотного крану пошкодила кілька ліхтарів та поламала ялинки. На місці працює комісія з міської ради та Держпраці. Монтажом крана баштового займався фізична особа-підприємець Костюк Роман. В нього дозвіл на монтаж баштових кранів наявний, але дозволу на експлуатацію даного крана, який тепер монтується, в нього відсутній. Що стало причиною падіння стріли, наразі невідомо. Працівники Держпраці кажуть, чи були порушення під час роботи, знати не можуть, адже згідно чинного законодавства не мають повноважень провести позапланову перевірку. Представники ж архітектури розповідають, вже вивчили документацію. На будівельні роботи забудовник право мав. Ведеться будівництво, будівельний кран, який ось ми бачимо, виставлена сама башта будівельного крану, виставлена відповідно до проєкту організації будівництва. І то, що вийшла така колізія з влаштуванням монтажу стріли, ну, це відповідальність берж за все той, хто має право виконувати ці роботи. Сам підрядник у розмові скупий, коротко та ясно. Каже, винайняли субпідрядника. Що там сталося, вочевидь, перенавантаження. Чому сталося, це спеціалісти можуть прокоментувати. Проводився монтаж башового крану. Під час монтажу підрядна організація, яка це виконувала, ну, бачили, що сталося. Тут сталося якесь перенавантаження і була така ситуація, яка сталася. Варто додати, це вже друга незрозуміла ситуація на цьому будівництві. На початку тижня під час будівельних робіт обвалилася стіна сусіднього будинку. Завалили стіну. Втікали, так вони суча стіна. Знімав відео Олександр Пересоляк. Він і був очевидцем події. Активіст каже, спочатку подумав, що будівля просто розвалюється. Це був нереальний грохот. Ми повибігали на вулицю, оскільки таке відчуття було, що зараз завалиться будівля Дельфіну. На вулиці стояв стовп пилі, буквально хвилин 5 нічого не було видно. Потім ми побачили, що частина стіни обвалилася на дорогу. Якби в цей час перебували люди, то могли б отримати травми. І це так будівельники демонтували стіну будівлі, колишньої СЕС, на місці якої має з'явитися багатоповерхівка. І знову ж таки, як так трапилося, що при падінні стіна вилетіла на проїжджу частину? Відповідь підрядника наступна. Десь меншими клаптами, десь більше, воно знімалася стіна, і от трохи більше клапт впав на огорожу, і отак сталося. Однак така відповідь не зовсім влаштовує власника сусідньої будови, стіна якої пошкоджена. Вже написав заяву до поліції. Коли ми робили реконструкцію, ми посилили свої стіни, тому що бачили, що в якому вони стані. І теперішніх власників ми попереджали перед початком будівництва, що треба провести експертизу і треба провести дослідження цих стін, які є. Але це їхнє рішення було дотримуватися наших порад або не дотримуватися. Коли вони розбирали, вони обвалили частину загальної стіни. Наразі ж на будівництві працює експерт, в обов'язки якого входить проведення технічного обстеження будівлі як колишньої СЕС, так і тієї, що будується. Варто додати, свого часу громадськість заявляла, що зведення семиповерхового будинку в межах історичного ареалу міста неприпустиме. Зверталася до управління архітектури та ДАБК Ужгородської міськради та отримала відповідь – будівництво відповідало усім нормам.